Есть все основания полагать, что этот год будет последним годом оккупации. Ми обіцяли, що в 2023 році українські спецпризначенці будуть окремою. Ми цю обіцянку виконали. Кримський міст, він не відновлений ворогом повноцінно, і наразі він не використовується для логістики ворожої. 10 років тому Росія розпочала збройну агресію проти України. Розпочалося це в Криму, коли диверсійні групи РФ зробили перші спроби захопити Кримський півострів. 26 лютого 2014 року близько 10 тисяч етнічних кримських татар та українців, які проживали в Криму, зірвали спробу Росії захопити контроль над Кримом без відкритого введення військ. Згадаємо, як це було. Від нас там нет до так званого референдуму. Розкажемо, як росіяни переслідують кримських татар і як, попри все, Крим досі чинить Росії опір. Український інститут національної пам'яті у своїх статтях нагадує про перебіг подій. Мітингувальникам протистояв Беркут та найманці, завезені з Росії. Протистояння переросло у сутички, тоді загинуло двоє людей. Засідання парламенту відбулося наступного дня, але вже за інших умов. До урядових будівель Автономної Республіки Крим увійшли регулярні військові формування РФ. Уночі на 27 лютого на розпізнанні до того зелені чоловічки, які вже тиждень знаходились на вулицях Сімферополя та інших населених пунктів Криму, захопили будівлю кримського парламенту і підняли на будівлі російський прапор. Росія давно признала границы сегодняшней Украины. Мы, по сути, закончили в целом и в общем наши переговоры по границе. Протягом наступних двох тижнів російський спецназ оточив українські військові бази та взяв під контроль інші стратегічні об'єкти. Кремль почав активну кампанію заперечень і замовчувань щодо присутності Росії на півострові. Хоча були навіть прецеденти, коли зелені чоловічки, окупаційні війська, які висадилися в Криму без розпізнавальних знаків, на камеру визнавали, що вони росіяни. В Криму було настроєн народ більше за нас, більше к Росії тянулися. Росія назвала своїх військових загонами самооборони, створених місцевими жителями Криму. Майже через рік після початку окупації Криму Росія нарешті відкинула всі прикидання, що, мовляв, її військові не причетні до захоплення півострова. У березні 2015 року в документальному фільмі, який показували на державному російському телебаченні, Путін таки визнав, що він наказав повернути Крим невдовзі після того, як тодішній президент Янукович втік з України. Наше преимущество, знаєте, в чому заключалося? В тому, що я займався цим лично. Уважаемые и неуважаемые жители сегодняшнего Крыма, презренные коллаборанты, стукачи и сексоты. Від початку тимчасової окупації Кримського півострова російська влада чинить постійний тиск на незгодних. Протягом десятиліття не припиняються обшуки та арешти, тортури, фальсифікації справ і ув'язнення. Кримські татари, корінні жителі Криму, які протягом десятиліть були змушені переміщуватися, складають приблизно 12% населення півострова. Ця етнічна група жорстоко виступала проти присутності Росії в українському Криму з початку окупації в лютому 2014 року. Лідери кримських татар закликали свій народ бойкотувати незаконний референдум проти приєднання Криму до Росії 16 березня 2014 року. Коли навесні 2014 року Росія заборонила лідеру кримських татар Мустафі Джемілєву повернутися до Криму, тисячі кримських татар кинулись до адміністративного кордону з материковою частиною України, щоб прорвати кордон і дати Джемілєву потрапити на півострів. Спочатку окупації російська влада застосовувала різні тактики, щоб придушити опозицію, переслідувати та змусити мовчати кримсько-татарську громаду. От зламали двері. Росія стирає нагадування про приналежність Криму до України, вбиває, піддає тортурам, викрадає і примусово переміщує кримських татар з Криму та замінює їх етнічними росіянами. Обмежує для кримських татар можливість навіть сповідувати свою релігію. За даними Української правозахисної організації, Кримсько-Татарський ресурсний центр у серпні 2021 року із 230 політв'язнів, зареєстрованих у Криму з початку окупації, 162 були кримськими татарами.
Їх ув'язнили під різними фальшивими приводами, наприклад, за підтримку територіальної цілісності України, участь у мусульманських організаціях, законних в Україні, але заборонених як терористичні в Росії, або організацію участь у проукраїнських мітингах. Напередодні повномасштабного російського вторгнення вже на всю територію України за ґратами перебували 116 кримських політв'язнів, ще 9 перебували під домашнім арештом. Відразу після початку повномасштабної війни Росія змінила законодавство, ввела нові статті та почала адміністративно переслідувати за антивоєнні гасла. Перший штраф за гасло «Ні війні» виписали в Криму 9 березня 2022 року. Жителька Сімферополя прийшла до пам'ятника Тарасу Шевченка, поклала до нього квіти, встановила синьо-жовту картонну табличку з написом «Ні війні». Її оштрафували на 35 тисяч рублів за публічне розміщення заборонної символіки. Крім очищення громадського суспільства, Росія очищує інформаційний простір. Наразі на півострові заблоковані всі сайти українських ЗМІ та правозахисних організацій, а також обмежені соціальні мережі. Сьогодні Росія, не оголошуючи воєнний стан, фактично живе за законами воєнного часу. А силовики затримують кримчан навіть за натяк на опір, як от жовто-блакитний манікюр, за який затримали мешканку півострова. Міжводний Чорноморський район, время 8:02, 22 декабря сьогодні. От це нічого собі. У ніч на 16 травня 2022 року в окупаційній Росії Євпаторії, що в Криму, невідома людина в масці розмалювала жовто-блакитною фарбою двері та фасад міськадміністрації. У будівлю на театральному майдані в центрі міста влетів коктейль Молотова. На початку березня 2022 року в Сімферополі затримали 17-річного студента, який розмалював пам'ятник. За даними кримських ЗМІ, йдеться про пам'ятник вежливим людям, які росіяни встановили в центрі Сімферополя на честь своїх військових, які брали участь в анексії півострова. З 24 лютого 2022 року по Криму фіксують написи та малюнки з символікою України. Крим продовжує чинити опір, а ми віримо, що його вдасться повернути додому. Взагалі не хочу уїжджати з Криму і залишити. Як тут класно, взагалі. Привыкла, да? Я привыкла здесь, как в